Зараз ми виконаємо завдання. Треба виписати тільки ті слова, у яких букви позначають два звуки. Подивимось на малюночки. Ти бачиш дзеркало, плащ, єнот, якір, книга, годинник, гудзик. Давай пригадаємо що два звуки завжди позначають букви ща та буква Ї. Тому із цих слів ми вибираємо слово плащ. Давай тепер пригадаємо, що букви. Я, ю є після голосної позначають два звуки або на початку слова. Нам підійде слово єнот. Єнот. Навіть коли ми вимовляємо, чуємо два звуки є. Ще нам підійде слово. Якір. Перевірили, інші слова ми не будемо записувати вправу виконано.